військовий оркестр разом з творчим колективом «Любисок» сьогодні прибули на бойові позиції, щоб привітати наших військовослужбовців з Різдвом Христовим, Старим Новим Роком, побажати їм всього самого найкращого, підтримати морально і дати можливість їм відчути подих свого рідного краю. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розпути. Хочемо миру, злагоди вашим родинам, щоб цей сьогоднішній різдвяний настрій підняв вам ще більше ваш бойовий дух. Ви, звичайно, повернулися додому з перемогою. Христос народився! Славімо Його! Я би побажала їм все-таки віри в перемогу, і вона буде за нами, обов'язково. Ой, радуйся, тебе, Син Божий, народився!